Запорізькі аграрії відправили донеччанам майже 60 тонн продуктів. Гуманітарний вантаж, який зібрали аграрії всієї області, виїхав із Запоріжжя до Святогорська, що у Донецькій області. Цього разу сільгоспвиробники зібрали майже 7 тонн продуктів, серед яких було безліч овочів, картоплі, пряників, печива, борошна, круп, олії та інших продуктів. Координують відправку Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Запорізькій області та Департамент агропромислового розвитку облдержадміністрації. Всього за період з 15 липня до 29 серпня аграрії Запорізької області зібрали та відправили жителям Донеччини та Луганщини понад 50 тонн продуктів, у тому числі 15 тонн борошна, 7 тонн різноманітних круп, 25 тонн овочів, понад 500 буханок хліба, 420 пляшок мінеральної води та 560 банок овочевої консервації. Згідно даним Запорізької облдержадміністрації, збирання гуманітарних вантажів небайдужими виробниками та рядовими мешканцями нашого краю не припиняється ані на день. На сьогодні в Мелітопольському районі проживає майже 14 тисяч чоловік пенсійного віку. Про те, як управління пенсійного фонду забезпечує оплату пенсії та про роботу установи, розповіла його начальник Світлана Христова. Ежемесячно для того, щоб забезпечити їх пенсіями, нам потрібно мати 18 300 000 гривень. Тобто, от іменно таку суму ми кожен місяць віддаємо пенсіонерам району. Середня пенсія на території району 1238 гривень. Невисока. Практично у нас розмір пенсії від 1000 до 2000 отримує 84,5% від общого кількості пенсіонерів, які проживають на території району, от в пределах від 1000 до 2000. Львиная доля. Да? У нас 74,2% процента от общего количества пенсионеров получает доплаты до минимальной пенсии. То есть у человека пенсия ниже минимума, мы платим ее, доплачиваем до минимальной, ну там еще добавляем за стаж и так далее. В районі достатньо високою залишається різниця у співвідношенні між працюючою частиною населення та людьми пенсійного віку. У нас на території району в цілому виходить на одного, на 100 працюючих приходиться 153 пенсіонера, а на деяких в сільських совєтах, от навіть на крупних, Вознесеновка, Константиновка, крупні населені пункти на території району, там вже приходиться і по 300-350 пенсіонерів на одного працюючого. Нагальною залишається проблема низької кількості офіційно працевлаштованого населення в Мелітопольському районі. Близько 60% від загальної кількості мешканців району працюють у тіні або й зовсім не працевлаштовані. Це проблема цих людей теж. Не наповнюється бюджет території, де вони живуть. Звісно, не отримують і пенсійний фонд, і місцевий бюджет. Вот от того, что люди работают в тени. Ну и ряд проблем, самое главное, у этих людей возникает. Заохотити роботодавців району виводити своїх працівників із тіні можна за рахунок зменшення розміру виплат єдиного соціального внеску. На думку Світлани Христової, це піде на користь економіці країни без збитків для пенсійного фонду. Якщо навіть знизити процент єдиного соціального взносу, на территории района можно до 28%. Сегодня единый социальный взнос работодатели платят от 30 до 40% в зависимости от того, какие условия труда у работодателя. Вот если снизить на территории района до 28%, при этом вывести из тени людей, которые работают на самом деле, хотя бы на уровень минимальной заработной платы, то мы бы общие объемы поступлений сохранили на сегодняшний день. Но при этом у нас бы легализировались люди, которые работают, у нас бы люди подтянулись к возможности получения социальной защиты, у нас бы работала экономика, по крайней мере, без сбоев. Також Світлана Христова розповіла про стан справ щодо сплати єдиного соціального внеску в Мелітопольському районі. Сейчас на території району ми збираємо в середньому 6 300 000 в месяц. Долгов больших на территории района по единому социальному взносу на предприятиях нет. Там есть только проблемное предприятие «Лазурное», которое сейчас
приступили к погашению задолженности по единому социальному взносу. Вот, я думаю, что они рассчитаются с нами до конца этого года. Но есть проблемы у некоторых небольших предприятиях там, по уплате возмещения по льготным пенсиям. Грошей, отриманих від платників податків, не вистачає, щоб покрити витрати на сплату пенсій. Дефіцит коштів компенсується за рахунок Пенсійного фонду України. Наші пенсіонери, які вже достигли пенсійного віку, вони повинні отримати різне пенсійне забезпечення, будь-то в Донецьку, в Мелітополі, в Західній Україні або в Києві. Тобто, одновременно платимо везде. Це за счет перерозподілення средств, які збираються в цілому по Україні. Пенсійний фонд України на сьогодні, от ми говоримо, що Пенсійний фонд України тягує сьогодні з бюджету огромну суму грошей. Велика частка грошей фонду йде на численні надбавки, наприклад, дітям війни та інвалідам. Ці виплати не входять до складу пенсійних страхових витрат і фінансуються з державного бюджету України. На сьогодні дійсно у нас львіна доля грошей, які ми виплачуємо, вона вже перевищає те, що має бути в виді страхових виплат. Якщо б пенсійний фонд виплачував строго страхові виплати, что и должно было быть с 2004 года. У нас с 2004 года приняли новый закон об обязательном государственном пенсионном страховании. Определили, какие взносы человек вносит, как они потом формируют его страховую выплату. Если бы мы четко выполняли законодательный акт этот, а все остальное у нас идет, мы практически превратились, на сегодня наш пенсионный фонд превратился в фонд социальной защиты. Окрім цього, начальник пенсійного фонду зупинилася ще на одній проблемі. У великого числа громадян, які звертаються до пенсійного фонду, немає достатнього строку стажу, щоб отримувати навіть мінімальну пенсію. Єлі-єлі набираємо стаж у людей, тому що стаж 2000 року вважається чітко по персоніфікації, тобто якщо ти працюєш, якщо ти платиш налоги, тільки тоді стаж вважається. До цього ми вважаємо його по трудовій книжці. А уже вот с 2000 года мы стаж считаем по данным персонифицированного учета. И сегодняшние молодые пенсионеры, которые приходят оформлять пенсию, там не очень высокая пенсия. В такому випадку громадяни мають право зробити доплату, розраховану пенсійним фондом, задля призначення мінімальної пенсії. На сьогодні вже у нас около 90 человек, которые делают доплаты, это только те люди, у которых не хватает стажа для назначения пенсии. Как правило, это так. Вот приходят для назначения пенсии, у них там не хватает стажа, и они определяют, сколько там не хватает стажа, мы делаем расчет, они делают доплаты. На завершення Світлана Христова закликала громадян Мелітопольського району замислюватися про пенсію завчасно, щоб потім не вирішувати всі проблеми в останній момент. И я рекомендую всем, кому до пенсии уже осталось, по крайней мере, лет 5, уже приходить к нам и интересоваться, что я накопил у себя на карточке в плане пенсионного обеспечения. Когда ты приходишь, что у тебя вот сегодня мы назначаем пенсию, тогда говорить об этом уже поздно. Управління Пенсійного фонду продовжує сумлінно виконувати свою роботу у цей складний для країни час та забезпечує мешканців району пенсійними виплатами. Протягом літа поточного року в Мелітопольському районі зросла заборгованість по заробітній платі. Про це повідомив начальник управління соціального захисту населення Юрій Масленіков на засіданні районної комісії з питань погашення заборгованості із заробітної плати, пенсії, стипендій та інших соціальних виплат. У ході наради стало відомо, що з початку року борги із заробітної плати мали 3 економічно активних підприємства. Це Мелітопольський райавтодор, комунальне підприємство «Таврія» та філія дорожно-експлуатаційної дільниці. По состоянию на 1 июля за полугодие задолженность по заработной плате работникам КБ «Таврия» Николаевского сельского совета и филиала Мелитопольский дорожно-эксплуатационный участок согласно статистическим данным погашена была в полном объеме. А работникам филиала Мелитопольский райавтодор частично составляла 100 тысяч 180 тысяч гривен. До 1 серпня підприємство продовжувало нарощувати заборгованість. До цього ж загальну картину в нашому районі погіршило виявлення ще одного боржника. По состоянию на 1 августа задолженность по выплате заработной платы по филиалу Мелитопольский райавтодор составляла 137,6 тысяч гривен. В это же время образовалась задолженность в обществе с ограниченной ответственностью риск в сумме 75 тысяч гривен. Общая сумма задолженности по этим двум предприятиям составляет 213 тысяч гривен.
Керівників підприємств-боржників було запрошено до наради, щоб вислухати їх пояснення та обговорити шляхи вирішення проблеми. Як підкреслив директор філії «Мелітопольський райавтодор», головною причиною накопичення боргів із зарплатні є значне скорочення фінансування всіх дорожніх служб. У підсумку своєї доповіді директор висловив надію, що у найближчому майбутньому фінансове положення країни покращиться і підприємство зможе повністю ліквідувати накопичену заборгованість.